неділю 11 червня римо-католики Львова відзначили урочистість тіла і крові Христа, так зване свято Божого тіла. Урочисто святу месу у Львівській митрополичій базиліці очолив архієпископ М'ячеслав Мокшицький. Свято Божого тіла вважається одним із найважливіших у літургійному році римо-католиків і супроводжується урочистими процесіями із присвятими дарами. Часто кажуть, що тоді сам Ісус виходить на вулиці міст і містечок. У церковному календарі це свято з'явилося у 13 столітті. З 15 століття в Німеччині вже було організовано перші процесії із чотирма вівтарями. Процесія Євхаристії вулицями міста поєднувалася із молитовними проханнями про заступництво і захист від різних природних і рукотворних небезпек, зокрема молитвами про захист від війни. Цього року через обмеження військового стану маршрут процесії довелося скоротити. Зазвичай у цей день римо-католики Львова йшли урочистою ходою від катедри до храму Святої Марії Магдалини. Цього разу процесійна хода вирушила навколо кафедрального собору до чотирьох вівтарів, які символізують чотири сторони світу. Віряни молилися про захист від війни і якнайшвидшу перемогу України. Thank you.